Упродовж сьогоднішнього дня обстановка у районі проведення АТО і надалі залишалася напруженою. Бойовики не припиняли обстріли позицій Збройних сил України, застосовуючи піхотне озброєння. Так найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Тут від опівночі окупанти 4 рази били з гранатометів та великокаліберних кулеметів по наших опорних пунктах біля Водяного. Під вогонь із цієї зброї потрапили українські укріплення на підступах до Красногорівки. На Луганському напрямку противник застосовував стрілецьку зброю неподалік Кримського та Луганського. Відносне затишшя активності бойовиків фіксувалося на Донецькому напрямку. Лише зранку ворог обстріляв із протитанкового гранатомету і стрілецької зброї оборонців Авдіївки. Загалом від опівночі російські окупаційні угруповання 11 разів порушили перемир'я. Сили АТО 9 разів переважаючим вогнем примушували окупантів до миру. Внаслідок бойових дій втрат серед наших військових немає.